Без них будь-яке правове поле заміноване. Тільки вони можуть законно захищати нас від закону. І саме адвокати здатні поставити справедливість на її законне місце. Якщо раптом необхідно людині якийсь захист, вона одразу шукає адвокатів, вона шукає юридичну підтримку. Це не обов'язково пов'язано з якимись злочинами, але з юридичною підтримкою. Почесні грамоти та подяки кращим правозахисникам вручили від Закарпатської ОДА та облради. Привітати та вручити відзнаки адвокатам краю приїхав сам президент Спілки адвокатів України Олександр Дроздов. Шановні колеги, я всім бажаю терпіння, я всім бажаю злагоди, я всім бажаю толерантності і мирного неба над головою. Олександр Дроздов вручив від імені Національної асоціації адвокатів України орден із відповідним званням «Видатний адвокат України» відомому закарпатському адвокату, заслуженому працівнику освіти України, професору Хомі Олексику та інші нагороди Спілки адвокатів України. На святі був присутній і президент громадської організації Асоціація адвокатів України Олег Рачук, який вручив голові Ради адвокатів Закарпаття найвищу відзнаку організації за вагомий внесок в розвиток адвокатури України та повідомив про перемогу Олексія Фазикоша у всеукраїнському конкурсі «Адвокат року» в номінації за активну роботу у системі адвокатури. Під час урочистостей підписали меморандум про співпрацю між Спілкою адвокатів України та Асоціацією адвокатів України. Побажали наснаги у роботі адвокатам та вручили подяки на святі і прокурор Закарпатської області Володимир Гаврилюк, суддя апеляційного суду Закарпатської області Ганна Фазикош та керівники інших державних структур. Це говорить про те, що закарпатська адвокатура має престиж, вона єдина, консолідована, монолітна, і ми працюємо в ногу з часом, з тими вимогами, які ставить сьогодення України. Також Олексій Фазикош повідомив про присвоєння Радою адвокатів Закарпатської області звання «Заслужений адвокат Закарпаття» 20 правозахисникам. Завершили ж урочистості святковою програмою від зіркових гостей.